Доброго ранку! Сьогодні у рубриці «Поради експерта» я Любому Комела, лікар-трихолог. І ми поговоримо про тему алопеції. Що ж таке алопеція, як її виявити і чим лікувати? Алопеція – це випадіння волосся. Воно буває різних видів. Можливо бути дифузне, коли випадіння волосся рівномірно по всій голові. Може бути вогнищеве у вигляді вогнища, де відсутнє волосся. І також адреногенетична алопеція та рубцеві алопеції. Це складні гормональні та аутоімунні порушення випадіння волосся. Причини виникнення алопеції є різноманітні і їх є дуже багато. В першу чергу це генетична схильність, коли є фактори, які можуть передаватися з покоління в покоління. Також є дуже великою причиною на сьогоднішній день стрес, активний рух, складна робота, недосипання і недостатнє харчування також є причинами випадіння волосся. Також важливими є внутрішні причини. Це, наприклад, залізодефіцитні стани, коли є мало заліза з харчуванням і недостатнє надходження кисню у крові спричиняє випадіння волосся. Також порушення гормонів. У жінок це дуже часто може бути порушення щитовидної залози, полікістоз яєчників, порушення менструального циклу. Це все може бути відображенням випадіння волосся. І, звичайно, коли є причинами такі внутрішні захворювання, тут не обійтись без допомоги лікаря. Потрібна чітка діагностика, провести ряд обстежень і, відповідно, лікувати як основну причину захворювання, так і місцево випадіння волосся. На сьогоднішній день наука трихологія – молода, але дуже розвинена наука і дає можливість вибрати сучасний і ефективний метод лікування. Якщо говорити про дифузні захворювання, є дуже багато місцевих – сироваток, ампул, які можна втирати місцево у шкіру голови. Один із сучасних методів лікування випадіння волосся і додаткового стимуляції росту є метод плазмотерапії, коли вводиться кров пацієнта, набирається у пробірочку, далі ставиться у центрифугу, відцентрифуговується, в нижню частину осідають важкі еритроцити і у верхній частині ми збираємо багато факторами росту та білком плазму, яку ми і вколюємо ін'єкційно у місце шкіри голови для стимуляції росту. Плазмотерапія – це сучасний, безпечний метод для стимуляції росту. Він не алергенний і підходить майже всім і майже немає протипоказань. І він є дуже ефективним. Також з ін'єкційних методик відома мезотерапія, коли використовуються ампули з багатими пептидами, вітамінами, амінокислотами і теж вколюється місцево підшкірно у шкіру голови. Все це були місцеві засоби для лікування випадіння волосся, але і не забуваємо про комплексні вітамінні комплекси для збагачення мікроелементами та білковими компонентами. І також дуже важливий спокій, здоровий сон, повноцінне харчування, і тоді ваше волосся буде здоровим, міцним і не буде випадати. Якщо ви помітили перші ознаки дифузного чи вогнищевого випадіння волосся, не зволікайте і звертайтесь до лікаря, не займайтеся самолікуванням. А з вами у рубриці «Поради експерта» була я, лікар-трихолог Любов Мокомела.